завершується свято, але не забувайте, що завершення чогось одного – це завжди обов'язково початок чогось іншого. Я бажаю вам, дорогі мої, любі діти, мої випускники, щоб ваше подальше життя було тільки світло і радісне. Не бійтесь нових труднощів, вони зроблять вас сильнішими. Не бійтесь перших невдач, вони навчать вас цінувати хвилини щастя та радості. Хочу звернутися з великими словами вдячності до наших гостей-директорів, до моїх колег, які допомогли організувати це свято. До всіх батьків, без вашої допомоги ніколи до наші свята не були такими цікавими, веселими. До адміністрації школи, які створили нам найкращі, найсприятливіші умови для нашого навчання та виховання. І слово хочеться надати директору нашої школи Кромчуку Олегу Андрійовичу. Декілька слів. Дуже приємно сьогодні дійсно подякувати вашим дітям, вам, що ви прийшли на дуже прекрасну основу. Працівники школи, ми працюємо самим найдорожчим, що є в вашому житті. Просто така людська психологія, ми за чим ми вдалемо, щось робимо, не когось робимо для дітей, а потім, як кажуть, усвідомлюємо, що багато чого варто. Скажу вам, і дирекції школи дуже приємно було дивитися сьогодні у ваших дітей, на Наталю Вячеславівну, Надію Григорівну, Тетяну Тарасівну, які допомагали провести це свято. І скажу вам, просто навіть на тих фотографіях, які ми переглядали, видно по посмішках дітей і вчительки, яка існувала в зараз класі. Тобто нам, як відповідальним за те, що відбувається в школі, дуже приємно, що діти і вчителі знайшли спільну мову. І серце радується, і, як кажуть, хотілося побажати, щоб далі ваші діти були такими активними, приносили вам тільки радість, щастя, і все було так, як на сьогоднішньому святі. Дякую. А мене сильне. Я прийшла, я сильне. Це не дали.
фізичні. Моє? Не бійся, не бійся. У мене таке саме. Та всіх дівчат таке. Хлопці, воно... Тисни. Ну, тисни. Давай. Тисни. Тисніть. Ще більше. Діти, в кого є мама? На, Тарас. А можеш, хлопці, тебе я боюся голові. Давай. А де ти? Там куди? Український! Український! Сердечко українське! Іди ставай, одну дай сестри. Сукарко, іди ставай до... Давай я дам сухі. Я відповідав. А мені? Бабусі дай, дідові. Дай ще дідові, бабусі і ставай до фотографії. Мамі дай. Ну що, гарно? Гарно. Я вітаю вас. Нас. Я вітаю тебе.